done. Це велика честь підтримувати та святкувати українську культуру через танці та пісні з вами через цього вікенду. Особливо в цей час ми збираємось і виступаємо для народу України, який палко бореться за волю України. Please stand if you're able and bow your heads for a moment of silence as we keep in our hearts those who have given their lives in this fight. Встаньте, будь ласка, щоб вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя на цій війні. Please remain standing as we close the show with Ukraine's national anthem, sung by Victoria Cantor. We'll be back again tomorrow. I'm Caitlin. I'm Hannah.
Щасливо! Слава Україні! Слава!